Парламентська асамблея Ради Європи жорстко засудила ухвалений Верховною Радою закон про освіту. За зміни, запропоновані представниками Угорщини та Румунії, проголосували 82 депутати. Проти – 11, ще 17 утрималися. Відтак Україні доведеться допрацьовувати документ. Не підтримали представники ПАРЄ ідею змішаного навчання із викладанням 60% предметів українською, а 40% – мовою меншини. Також було запропоновано вилучити всі згадки про те, що навчання виключно мовою меншини завдає шкоди самим дітям через зменшення їхньої конкурентності на ринку праці та ускладнення вступу до вищих навчальних закладів. На цьому наголошував президент України в зверненні до колег. Чи можете ви уявити собі ситуацію, щоб діти в Великій Британії, Німеччині або Франції не розмовляють англійською, німецькою, французькою мовами? А ви уявляєте, що 75% випускників шкіл в Берегово не склали іспит з української мови? Вони просто її не розуміють. Як вони можуть продовжувати навчання, працевлаштуватися в країні, стати держслужбовцями? Це дискримінація таких дітей. Асамблея звернулася до України з проханням врахувати всі без винятку рекомендації Венеційської комісії та внести відповідні зміни до закону про освіту. Угорська делегація додатково вимагала викреслити посилання на право України захищати державну мову, а також про те, що мова об'єднує державу. Водночас Міністерство закордонних справ Угорщини повідомило українському посольству про проведення 13 жовтня акції під гаслом «Самовизначення для Закарпаття». На це відразу відреагував міністр закордонних справ України Павло Клімкін. Це що, Будапешт підтримує сепаратизм? Негайно направили ноту протесту з вимогою заборонити цю провокацію. Впевнені, Угорщина й надалі поважатиме територіальну цілісність України.